Шановні брати і сестри, мир вам! Мир вам ті, які знаходяться сьогодні онлайн разом з нами. Мир вам, дорогі дітки, підростки, молодь, в середніх роках, старушки і старці. Хай буде божественний мир в серцях ваших. Це моє побажання для всіх вас. Мир вам ті, хто прикований до постелі, хто довший час знаходиться вдома. І завжди вже тоді, коли церква була зібрана в великій кількості. Але вони були там тільки на онлайн. Мир вам, ваше серце. Ви так непривично, так правда, тоді, коли ми проповідуємо до пустого залу. Але я вірю, що народ Божий сьогодні, який знаходиться там біля комп'ютерів своїх, біля телефонів, дивляться нас, разом з нами співають, прославляють Господа, моляться. Хай в серці нашому буде повний мир і повний спокій. Братвання вже сьогодні з самого початку нагадував. Коли Ісус Христос з'явився своїм ученикам, як ми розбиті, розчаровані, Ісуса не стало, Ісус помер. Але являється Ісус перед ним, я живий, я серед вас, мир вам, ученики. Ви знаєте, Христос приніс мир. Мир появився тоді, коли родився Ісус на цю землю. Біблія каже, коли Христос родився в Вифлеємі, тоді ангели заспівали пісню. Слава Вищих Богу, мир на землі, в чоловіках благоволення. Прийшов мир на землі. Сьогодні люди хочуть миру, прагнуть миру, але миру немає. Коли в сім'ї немає миру, конфлікти приходять, сім'я розпадається, дітки страдають. Коли в країні нема миру, кров проливається, люди гинуть, сльози, переживання, розлуки, миру немає. Коли в серці миру немає, сна немає, спокою немає. Але Божий Син приніс мир. І Христос сказав, це істочник миру. Он є князь міра, написано. Він каже, я даю вам мир. Не так, як цей світ дає, але я даю, хай вас серце не смущається і не тривожиться. Дорогі мої, тільки Ісус Христос, той, який являється хазяїном миру, дає повний мир у наше серце. Щоб не ставалося, які б часи не прийшли, але коли ми з Ісусом, коли Він з нами, коли Він в нас, Він посилає мир і спокій в наше серце. Не думали ми, правда, і не розчитували, що пройде такий час, коли ми не зможемо собиратися. Знаєте, завжди я поощряв народ Божий, церква дорога, народ Божий, християни, цініть зібрання, любіть зібрання, ідіть в зібрання. Не тільки в неділю зранку, як це буває обично в церквах, але приходьте в неділю вечором, приходьте на буднях, на молитовні зібрання, цініть. Бо, можливо, прийде такий час, коли не буде такої можливості. І цей час прийшов. Знаєте, я часто люблю нагадувати. Ми починаємо цінити здоров'ям, коли здоров'я вже немає. Ми починаємо цінити друг другом тоді, коли вже немає, коли ми стоїмо над домовиною, і кажемо, це був гарний, хороший брат, благословений брат. Починаємо згадувати все, що було добре в його житті. Або добра сестра була, починаємо все згадувати. Як важливо нам цінити тоді, коли ми ще живі. Як важливо нам цінити зібраннями тоді, коли є можливість прийти в зібрання. Але часто ми не цінимо. І без поважної причини залишаємо зібрання і знаходимося вдома. Я знаю, що сьогодні хотіли прийти, але нема можливості. Ми під законом, ми поважаємо власті цього світу. І тому ми підкоряємося цим порядкам і цим законам. Ви знаєте, слово Боже, хто це говорить? І то буває, чому Бог не повелів бити. Не Ісус і Всевишнього приходить благополуччя і бідствия. Дорогі мої, і далі каже слово Боже, затем чоловік сітує, кожен сітує на гріхи свої. Дорогі мої, Ісус і Всевишнього приходить. І благополуччя, і бідствия. І те, що сталося сьогодні, і це во всьому світі, це не тільки ми, християни, переживаємо, переживають всі люди всього світу. Те, що сталося, той коронавірус, який нагрянув, дорогі мої, він сьогодні забрав мир в серцях людей. Але християни, ми маємо надію, ми маємо мир, ми маємо спокій. Ми розуміємо, в який ми час живемо. І тому я би хотів би, щоб ми навчилися сьогодні цінити зібрання. І коли такий час прийде, розумієш, це короткочасно, це не завжди. Прийде той час, давайте почнемо цінити. Ходити в зібрання тоді, коли є можливість. Цінити зібранням тоді, коли Господь дає нам таку можливість. І не пропускати зібрання. Як я люблю казати, заповідь, яка оставлена для нас. Не оставляйте зібрання ваші, як є у некоторих обичаїв. Сьогодні обставини нас заставляють, звісно, бути вдома, бути на YouTube або на онлайн і дивиться нас. Але коли є така можливість бути в зібранні, я завжди кажу, ідіть в зібрання, цініть ним. Думаю, що тоді, коли пропала ця можливість, прийшла ціна.
Тоді, коли немає хліба, тоді цінують кусочком хліба, самою крошкою. А коли є великий достаток, коли велике ізобілля, не цінимо хлібом, правда? Може, прийде такі ще часи, такі моменти, що дійсно буде недостача. Буде недостача. І ми тоді почнемо цінити і цим земним хлібом. Хай Бог нас благословить. Час, в який ми живемо, це все говорить про те, що ми живемо в останній час. Останній час. І ми це чуємо не один раз, особливо ці останні дні. Зібрання, всі браття про це говорять, проповідники на це проповідують. Це ще раз для нас говорить про те, що ми живемо в останній час перед приходом Христа Ісуса. Тоді, коли Ісус Христос був своїми учениками, і ученики показують Ісуса, Ісус, подивись на храм Єрусалимський, шедевр світової культури, подивись на ці камні, красота. Величалися євреї в свій час своїм храмом. Але Христос звернувся увагою і каже, прийде такий час, коли не ставлять тут камня на камні, все буде зруйновано. І ученики питають, Господи, а скажи, коли це буде? А скажи, які ознаки того приходу кінця світу? Три питання задали ученики. Скажи, коли буде зруйнований Єрусалимський храм? І Христос сказав, прийде такий час, коли цей храм або Єрусалим окружить війська. І був той час, коли в 70-х роках прийшов Тіт, полководець, і окружив Єрусалим. І як не старалися євреї бути дійсно в безпеці, окружили себе, надіялися стіни, високі, могутні, стіни Єрусалимські, не устояв, тому що виконалось Боже Слово. Коли ще Син Божий входив в Єрусалим, така пишність, всі восклицяли, Осанна, сину Давідову, а Ісус, спускаючись з гори Єліонської, подивився на Єрусалим і заплакав про нього. І сказав, Єрусалим, Єрусалим! Якби ти в цей останній день пізнав, що стоїть до миру твого, а це нині сховано від очей твоїх, бо прийдуть тяжкі дні на тебе, тоді, коли прийдуть війська і окружать тебе, і обложать тебе отовсюду, і стіснять тебе, і поб'ють дітей твоїх тобі, і наставлять тобі камня на камні, все буде зруйновано. Ви знаєте, прийшов той час, тоді, коли Тіт прийшов, окружив Єрусалим і зруйнував. Господи, скажи, коли це буде? Які ознаки того, що буде зруйнований Єрусалимський храм? І Господь сказав їм, коли ти побачите храм, цей Єрусалим окружений військами, знайте, що прийшов час його розрушення. Тоді покидайте це місце. І каже історія, що християни, які довірялися Господу, знали Боже Слово, в той момент вони покинули Єрусалим, тоді, коли була така можливість. Церква дорога. А далі, які ознаки того приходу і кінця світу? І Христос записав, ми читаємо, Євангелист Луки, я читаю такі слова, 21 розділ, з 25 вірша. «І будуть знамення в сонце і луні, і зв'язках, і на землі униння народу, і недоуміння, і море вошуміть, і возмутиться. Люди будуть іздихати від страха і ожидання бедствий, грядущих на вселенную, ібо сили небесные поколеблються. І тоді увидять Сина Человеческого, грядущого на облаке, силою і славою великою». Когда же начнет это сбиваться, тогда восклонитесь и поднимите головы ваши, потому что приближается избавление ваше. И сказал им притчу, посмотрите на смоковницу и на все деревья. Когда они же распускаются, то, видя это, знаете, что уже близко лето. Так и когда вы увидите то сбывающееся, знайте, что близко Царство Божье. Истинно говорю вам, не пройдет род этот, как все это будет. Небо и земля прийдуть, но слова мої не прийдуть. Смотрите же за собою, чтобы сердца ваши не отягощались объедением, п'янством и заботами житейскими, и чтобы день тот не застал вас внезапно, ибо он, как сеть, найдет на всю, всех живущих по всему лицу земли. Итак, бодрствуйте на всякое время и молитесь, да сподобитесь избежать всех этих будущих бедствий и предстать пред Сына человеческого. Дорогі мої, це Ісуса Христа слова, які казав в свій час. Саме головне, бодрствуйте і молітесь. Яка наша реакція? Тоді, коли бачиш, що це все виконується, дійсно, вище перед тим Христос сказав, почуєте в войнах, воєнні слухи, будуть глади, морі, землетрясіння, і все це ми бачимо, і все це є ознаки пришествия Христа за церквою. Він зійде на облака, церква підніметься, там буде зустріч з Ісусом Христом. І Христос сказав про те, щоб ми не падали духом, не онивали, не опускали своїх голов, не смущалися, не скорбіли чрезмірно, а щоб ми підняли свої голови. Чому? Тому що приближається ізбавлення наше.
Світ сьогодні метушується, світ переживає. Їх велика тривога. Дорогі мої, в нас будуть скорбі, і в нас будуть переживання. На нас є надія. Надія на вічне життя. Надія на те, що прийде той славний день, коли наш Господь прийде забрати своїх від цієї землі. Дорогі мої, наш Господь за нас заботиться. Він нас не покидає. І в нас ніколи Він нас не покине. І тому я бажаю оставити для всіх нас, для нас присутніх, для тих, хто з нами на онлайн, такі побажання. Церква – шлях до спасіння. Мої прекрасні, самі кращі сердечні побажання для всіх вас, для всіх християн, які дивляться нас і слухають нас на онлайн. Майте мир і спокій в своєму серці. Не тривожтесь чрезмірно. Видайте, Христос, Слово Боже нам даже тоді каже, тоді, коли ми хоронимо своїх близьких і рідних, не скорбіть, як прочі, не маючі надіжди. Даже тоді, коли розлучаєтеся за цій землі своїми близькими і рідними, не скорбіть, які надії не мають. Ми маємо надію, і там ми християни. Якщо навіть розлучаємося своїми близькими і рідними на цій землі, то ми не скорбимо, ми знаємо, що буде зустріча там, на облаках, нашими близькими і рідними, які знають Господа. І там майте мир. Майте спокій в своєму серці, свої надії і оповання. В той час, коли люди в тривозі, в переживанні, возложіть тільки на Господа. Ми читаємо Єремії, 29 віршик, 29 розділ, 11 віршик. «Ібо тільки я знаю намірення, яке імею вас, говорить Господь, намірення во благо, а не на зло, щоб дати вам будущность і надежду». Ви чуєте, Боже намірення во благо для нас, а не на зло, щоб дати нам будущность і надежду. І тому хай буде оповання, і наша надіжда тільки на Господа. Не надійтесь на людей. Єремія, 17 розділ, 5 вірші, так говорить Господь. Проклятий чоловік, який надіється на чоловіка, і який плоть вважає своєю опорою. Проклятий такий чоловік, який надіється на чоловіка, і який плоть вважає своєю опорою. Але дивіться, як далі каже Господь. 17 розділ Єремії. Такий блажен чоловік, який надіється на Господа, у якого упование Господь. І які прекрасні обітниці для нього, каже, дивіться. Благословен чоловік, який надіється на Господа, у якого упование Господь. Он буде, як дерево, посажене при водах, пускающее корни свою потока. Не знает оно, когда приходит зной. Лист его всегда зелен, и во время засухи не боится и не перестает приносить плод. И тому я сьогодні бажаю всім нам надіятись на Господа, уповати на Господа. Те, що сталося, я вірю, не без відома Божого, Господь допустив. Але уповаємо на Господа, довіряємося Господу. Ми ніколи постижені не будемо. І сьогодні ми вже чули, ібо уповаючи на Господа, окружає милость. І ніхто із уповаючих на Господа не погибне. Хай Господь допоможе нам завжди надіятись, довіряться Господу, уповати на Бога. Не бійтеся і не лякайтеся. Так казав свій час Христос. Прийшов той час, коли люди в страхі, в паніці, в переживанні, що буде далі. А на наш Господь каже, не бійтеся, не лякайтеся, не смущайтеся. Ви знаєте, страх людський сковує наше серце. І апостол Іоанн каже, страх є мучення, боящися несовершенної любви. Не має бути людського страху. Так, є розумний страх. Я не хочу ризикувати життям своїм, ходити над пропастю. Я не хочу чрезмірно перевищати скорість, щоб не розбитися. Нормально це? Але не майте чрезмірного страху. Довіряйте Господу. І тому, коли є страх, люди бувають сковані. Зараз Господь казав сотнику, не бойся, тільки віруй. І спасена буде дочь твоя. Не бойся, тільки віруй. Ви знаєте, коли зараз Іоанн, будучи на острові Патмосі, один на безлюдному острові, але він почув голос. Голос Ісуса Христа. Коли я обернувся, щоб почув побачити, хто ж те говорить зі мною, коли я побачив Ісуса в славі своїй, в силі своїй. Коли я побачив його такого в своїй красоті, в своїй силі славі, пав як мертв ногам його. Но він положив на мене десницю свою і сказав, не бойся, Іоанн, я був мертв, я жив. Я той самий, не бійся, не бійся. Читаємо послання до Смирської церкви. Не бойся, що тобі треба буде перетерпіти. Вот дьявол буде вергать вас і среди в темницю, щоб іскусити вас, і будете мати скорб дней 10. Дорогі мої, хай не буде цього страху. Бажаю всім нам, щоб не було цього людського страху. Хай буде Божий страх. Страх Божий – це благовіння перед Богом. Це я люблю мого Господа. Це я перед ним ходжу свято перед лицем Божим. Оце є Божий страх. Але людського страху хай не буде. Не бійтеся, не лякайтеся,
не смущайтеся, що буде. Піднімайте голову ваші, приближається наше ізбавлення. Бажаю, щоб ми навчилися чути голос Божий серед тисячі голосів. Не спішіть приймати всі відкриття, всі пророцтва, які бувають. Дуже багато сьогодні різних відкриттів, правда, різних пророчеств. Серед всіх них є Божий голос. Не спішіть відкидати те, що є від Господа. Боже, дай мудрості нам усім. Дай мудрості всім вам, щоб нам розуміти серед тисячі голосів Божий голос. Мої овці слышать мій голос. За другим не йдуть. Другого голоса не розуміють, не понімають, кого Христос. Мій голос вони розуміють. І тому моє таке бажання, щоб ми навчилися і не спішили абсолютно все воспринимати те, що сьогодні говорить, що пишуть. Різні бувають пророки, різні бувають сновидці, але як важливо нам серед всіх них розібратися, зрозуміти, впізнати. Це Бог говорить, це від Господа прийшло, це від Господа откровення. Але як багато сьогодні на вайбер пишуть, бувають дебатів багато. Дорогі мої, моє бажання для Божого народу бути дуже-дуже уважними. Хай Господь благословить нас і научить всіх нас, всіх вас розуміти і розпізнавати, де серед цього всього є Божий голос. Слідуючи моє побажання, моліться за пасторів, щоб Бог дав мудрості приймати правильні рішення. Ви знаєте, в такі непрості часи, особливо в такі моменти, нелегко буває прийняти правильне рішення. Хтось написав на вайбер і каже, пастор відчиняє двері церкви, каже, не любить він народ, не переживає за народ, безпечний пастор. Закриває двері церкви, опять осуждення. Ти бачиш, немає віри, страх прислідує його, закрив церкву, не пускає народ Божий. Як непросто, як нелегко. Знаєте, коли робить ошибку батько в домі своєї сім'ї, сім'я страдає. Коли робить ошибку президент, страна страдає, мучиться. Коли робить ошибку пастор, вся церква буде страдати, буде переживати. Моліться за пастирів, моліться за нас, служителів, щоб Бог дав нам мудрості приймати правильні рішення, правильну науку викладати для членів церкви. Ми нуждаємося в вашій молитві, ми нуждаємося в вас. І нам моліться, будь ласка. Час, який даний для нас, для того, щоб освячуватись. І там моє побажання, освящайтеся, смиряйтесь перед Божим лицем, шукайте Божого лиця. Там, де треба розкайтесь перед лицем Божим. Тому що цей час даний для нас, щоб нам приготуватись для зустрічі з нашим Господом. Час, який даний для від Господа, приготуватися. І дано їй время, ми читаємо в Откровенні, 19 розділ, і дано їй время церкви, невести, а в люті сезон чистий, світлий, весон же є, праведність святий. Нам даний сьогодні час приготувати. Як ці притчі за 10 час, тоді, коли темрява стала, скрізь темрява, заснули всі, задрімали. Задрімали всі і уснули. Але полночь роздався ключ. Вот жених іде. Важливо нам розуміти, чути цей голос. Жених іде. Стати, поправити свої світильники. Я розумію, що Господь хоче пробудити свій народ. Господь хоче підняти свій народ. І коли ще час продовжиться, я вірю, Господь хоче діяти силою своєю, славою своєю, чудесами, знаменами. Церква дорога, час прийшов. А тоді, коли ми будемо освящатися, смирятися перед Божим лицем, любити Господа, шукати Божого лиця, Бог буде діяти. Я вірю, Господь буде йти впереді нас. І прийде такий час, коли ще зміниться обстановка, церква переповниться, і Божа слава буде являтися. Моє таке бажання, що ми освячувалися, шукали Божого лиця і своє життя посвящали для Господа. Моє бажання в цей час, тоді, коли нема в нас зібрань, коли ми не можемо мати такі зібрання, як мали, проводьте сімейні зібрання в своїх домах, щоб встановляти сімейні жертвенники. Ви знаєте, як часто люди забувають про те, що кожна сім'я – це домашня церква. І коли та сім'я, домашня церква, має сімейні жертви, коли вони в молитві, коли збираються діток вокруг себе, читається Боже Слово, звершається молитві, і коли такі сім'ї приходять в церкву, Бог благословляє церкву. Тому сьогодні даний час, коли не маєте можливості бути зібрані сьогодні, збирайтеся в своїх домах, збирайтеся з дітьми разом, не обсуждайте, не обговарюйте, не судіть служителів, не судіть друг друга. Але саме краще, почитайте Біблію, Боже Слово, помоліться разом, прославте ім'я Господа, заспівайте сім'єю псалом разом, майте цей сімейний жертвенник. Це моє побажання для всіх наших членів церкви, та й для всіх християн. Час даний для нам від Господа, щоб нам розсудити, розважити, дійсно приготуватися і мати ці сімейні церкви, сімейні жертвенники. Моліться за правительство Америки, штата, міста, де ми живемо.
Через пророка Єремію ми читаємо, Господь казав сейчас, 29 розділ, 7 вірші. І моліть за благословення міста, де ви проживаєте, бо приблагополуччя його і вам буде мир. Це Господь наповідував. Моліться за правителів. Ми не маємо права сьогодні поносити правителів. Ми не маємо права грубити. Ви знаєте, Біблія каже про те, що навіть в адрес диявола, і то ми не маємо права. Як часто це бувають люди, так звана сучасна харизматика, топчуться по дияволу, по його голові, а він нас сміється, тільки не маємо права. Біблія каже про те, що Михаїл Архангел, скупорив Моїсеєм тілі, не признес укоризнення суда, в адрес диявола тільки сказав, да запрети тебе Господь. А сіїка поносить то, що не розуміють, не розуміють. Тим більше правителі, тим більше яка правітня Америки, яка нас приютила, прийняла, дала нам все необхідне. Моліться за правителі, моліться за правітня штата нашого. Да і тоді, коли приймаєте правильні закони, коли законні ці гнусні закони, моліться, Боже, зупинити їх. Пішли їм страх твій божественний, Господи, дай мудрості їм, страх твій, що вони приймали правильні закони. Моліться за правителів, за начальство, за своїх босів. Хай Бог благословить на цьому. Це по Писанню, по Писанню. І коли будемо молитися, Бог буде діяти на їх. І нам буде хорошо. Слідуючи побажання моє, поважайте друг друга, майте любов між собою. Від того всі пізнають, що мої ученики, коли Христос, коли будете мати любов поміж собою. Любов наша, ви знаєте, як часто буває наша любов на словах. Я люблю тебе, брате. А що в серці? Бог бачить серце. Любіть із серця, поважайте, докажіть на ділі. Іван каже, щоб ми любили не словом язиком, но ділом і істиною. Якщо ти бачиш, що брат твій в чомусь нуждається, а в мене є ізобілля достаток, а можливо прийде такий час, коли дійсно буде ще думати за кусочок хліба, коли закриються магазини, сьогодні в магазинах ще все переповнено, полки повні, все ми маємо, є ізобілля в домах. А якщо такий час прийде, і кожен час стане, і не має буде поїхати в магазин, і наложить карантин, покажіть любов друг до друга. Та прийдіть, посітіть брата вашого. Та привезіть йому те, що йому необхідне. Докажіть, ми християни. Маємо показати світу і цьому, що ми є не той народ. Народ особливий, ревностний к добрим ділам. Докажіть любов на ділі. Не сом язиком, но ділом і істиною. Хай з цьому Бог благословить. Це моє бажання, щоб ми поважали один одного, вважали одного одного вищим сім'я. Благословляли брата, благословляли сестру, любили, шанували. Наше знам'я Христової церкви – любов. Знам'я церкви – любов. Якщо я не маю любві, я меч звінящий, каже Павел, кимвал звучащий. Якщо я дуже багато що буду робити, знаю всі тайни, і маю всяке познання, так, що маю силу, що можу їх горі переставляти, але любві не маю, я нічто. І далі поступає таке качество любві. Любов не іще своєго. Не раздражається, не мислить зла, не радується неправді, сорадується істі. Все покриває, всьому вірить, всього надіється, все переносить, ніколи не перестає. Прийде той час, коли така віра і надіжда тільки до небес доведе нас, а любов буде в вічності. Бог є любов. Прибуваючи в любві, прибуває в Богу, і Бог в ньому. Любіть друг друга, любіть Господа, хай вас Бог благословить. Це моє побажання для всіх вас. Тримайтеся комунікації зі своїми участковими служителями і з пастирями. Будь ласка, служителі до вас відкриті. Якщо ми не можемо бути зібрані разом, дзвоніть до них, будь ласка. Є переживання якесь, є тривога, є якась скорб, є щось вдома, дійсно, що ви хочете, щоб служителі прийшли, подзвоніть до них, вони прийдуть, вони за вас помоляться, вони з вами побесідують, вони поділяться з вами. Майте, тримайте далі комунікацію. Як довго цей час прийде, ми не знаємо, але моє таке бажання. Розумійте, ми з вами, ми вас любимо, ми вибрані для того, щоб служити вам, так що ми є відкриті для вас. Слідуюче, будьте жертвенними і для других людей, для народу, і для церкви. Запам'ятаємо, церква дорога. Далі, яке життя продовжується, біле не треба платити. Церква далі, коли опять же мусить перекривати всі наші пейменти, і тому жертвуйте, будь ласка. А як? Та є можливості. Якщо я хочу пожертвувати, я знайду можливості. Я знайду з чого, средства знайду. Але жертвуйте, хай вас Бог благословить. Будьте жертвами друг для друга, і для Господа, і для Церкви Божої, щоб наша церква від того не пострадала. Толік Федюк є на території з 2 годин кожен день. Будь ласка, прийдіть до нього, пожертвуйте. Він положить сейф, у нас є сейф. І прийде цей час, коли поміняється обстановка, у нас далі буде будівництво продовжуватися, і продовжується свадьба зала, кухні, треба фінанси.
Так що моє побажання, щоб ви далі були люди жертвені і не скупиє. І останнє, що я хотів би сказати, ми йдемо до молитви. Читаю Слово Боже, друге післання Коринфянам, і ми будемо йти зараз до молитви. Будемо молитися, будемо просити Бога благословення Божого, щоб Господь благословив нас. Друге Коринфянам, 4 розділ, 17-18 вірші. «Ібо кратковременне легке страдання наше производит в безмерном преизбытке вечную славу, когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временное, а невидимое вечное». Ибо это временное, кратковременное страдание ничего не стоит. Временные переживания наши. Вот это, что мы не можем быть в собрании разом. Ничего не стоит с тем, что нас чекает. Временное – это видимое есть временное, а невидимое есть вечное. Дорогі мої, не бійтеся коронавіруса, не бійтеся, християни дорогі. Біймося другого віруса, віруса гріха. Ви знаєте, коронавірус буває тільки тіло. Христос свій час сказав, ми читаємо, не бойтесь убиваючого тіла. На душі не могущих убить, но бойтесь того, хто може і тіло, і душу вернуть в гієну огненну. Всього говорю вам, бойтесь. Це те, що нас не пустить Царство Небесне. Для нас приготовило небо, прекрасне небо. Там, де вулиця з чистого золота. Церкви, дорога, не бійтеся сьогодні коронавіруса, але бійтеся робити гріх. Хай нас цьому Бог благословить. Коли ми дивимося на невідімоє, бо невідімоє вічне, а це відімоє. Не бійтеся крепко смерті. Апостол Павел не боявся смерті. Каже, для мене життя Христос, а смерть – приобретення. Є три види смерті. Смерть тілесна, земна, смерть духовна – і смерть вторая. Оцього бійтеся. Духовної і второї смерті. Вторая смерть – це озеро огненне. Це вічні муки. Цього треба боятися. Як багато людей сьогодні, які не вірять в того, не бояться того. Бояться цієї земної смерті. Переживають, перед нею дружать. Мільярди готові заплатити, аби продовжити життя. Ми, християни, не боїмося. Да, ми не хочемо прежде время помирати. У нас є дітки, ми хочемо Бога прославити, служити Богові. Ні, дорожімо здоров'ям своїм, цінімо своїм здоров'ям. Дійсно, предостерігаємось там, де можна, але не переживаємо черезмірно, не біймося. Коли вже кінця життя наше на цій землі, починається життя вічне в небесах. Це моє побажання для всіх нас, щоб ми боялися, ще раз кажу, смерті духовної і третьої смерті. А цієї земної, казав апостол Павел, імей желання розрушитися і вже бути со Христом. Це несравненно лучше, але оставати у плоті нужніше для вас. Треба ще остатися, для сім'ї не раз так кажу. Дітки ще малі, хочеш бачити дітей, коли підніметься, пожити, Господа прославити, але ми не повинні чрезмірно боятися. Саме головне – мати надію на вічне життя, на нашого Господа, і з нетерпінням чекати, коли прийде Господь і забере з небесні оселі, де вже не буде ніяких вірусів, де не буде розлук, переживань, тривог, скарбей, де буде вічна радість і вічне лікування. Давайте ми за це Бога прославимо і попросимо Божого благословення, хай цей коронавірус зупиниться. Хай коли не буде ніякого карантину, хай Боже народ знову приходить в церкву, прославляє ім'я Господнє, хай ім'я Боже славиться в серцях наших. Амінь. Преклоняючи коліна, молимося.